Павло Вишибаба. Листи до берега. За тисячі літ від Різдва любові я знову пишу тобі паперові листи на знелюдненому пероні. Не жду поїздів попутних. Руїни назовні руїнам вторять. Всередині нині кінець історії. Бог свідок, коли я ще бачив зорі, не так уявляв майбутнє. Без тебе змінялися й йшли епохи. Здійснились похмурі слова пророків. Єдине, що нас оминуло – спокій. Тепер у війні погрузли. Під гуркіт я мовчки готую каву. Дивлюсь, як пробігли років состави. Чи рано, чи пізно мене поплавить, якщо я ще при глузді. Цвіт вишні осипався після зливи. Прекрасне в цім світі найбільш вразливе. Бракує триноги та об'єктива, який би усе засвідчив. Не знаю, де лист цей тебе застане. Із присмаком гару й сльози в гортані, реальність розібрану на деталі збираю в пейзаж вітчизни. Від опіків плями на шкурі степу. Спитаєш, напевно, як жив без тебе. Сюжет міг би втілитись цю бестселер, але я спалив солому, а голку даю тобі на потолу. Твоє, зрозумієш, колись настало. Так жодна ніколи не покохала, як ти мене вічність тому. На сході часів, під пташиний вереск, вхоплюся плечей твоїх, наче берега. Куди йде ніч, туди сон, за двері, крохмальне ранкове світло. Наснилося ціле життя сьогодні. У ньому були ми весь вік самотні. Дивись, як безжалісно, безтурботно цвіт вишні летить на вітер.